нас на прямому зв'язку президент Київського Динамо. Ми продовжимо. Ігор Суркіс. Ігор Михайлович, доброго вечора. Добрий вечір. Ігор Михайлович, результат 1-1. Наскільки він вас сьогодні задовільнив? І якщо це поєднати з рівнем гри, яку продемонстрували ваші футболісти? Мені сложно по гарячим слідам оцінювати рівень гри. Специалисты должны, наверное, оценить, посмотреть внимательно. Я думаю, что мы заслуживали сегодня больше победы, чем ничьи. Команда во втором тайме значительно добавила. Металлист ничего не создал возле наших ворот, кроме того, что мы сами привезли себе гол. Также курьезный гол, и мы, в принципе, забили. Но это начало чемпионата, поэтому команды только набирают свои кондиции. Чому сегодня не было идеи Брауна навіть в заявці на гру? Браун будет заявлен во вторник, в среду, а Идея, у него травма паха. Поэтому я думаю, что 16-го он уже будет готов и будет играть. Ваша команда зіграла два поєдинки проти Шахтаря, проти Металіста. Дуже достатньо складний календар. Ви задоволені взагалі тим, як пройшла команда цю спайку? Ми виграли суперкубок, зіграли в нічю, тому сьогодні, звісно, вдома хотілося побідити, це зрозуміло, тому що ці очки дуже цінні в боротьбі за золоті медалі. Але Металіст же теж ставить перед собою високі задачі, тому це звісно, що гра буде тяжела. Не вдалося побідити, треба побіжати в тих іграх, які у нас будуть до Ліги чемпіонів, набирати хороші кондиції і старатися рухатися далі. Ігор Михайлович, Мірча Луческо після, на прес-конференції після суперкубку сказав, що цей поєдинок не надто важливий. Для вас цей трофей важливий? Я вважаю, що будь-який трофей, який ми розіграємо в Україні, він дуже важливий. Чим відрізняється суперкубка від Кубка країни? Для наших команд, для нас і для Шахтера? Абсолютно нічим. Чому? Тому що нам не дає кубок ніяких преференцій на наступний чемпіонат. Ми і так граємо... Мы Шахтер напрямую в Лигу чемпионов. Мы играем в Лиге чемпионов. Мы должны пройти отборочную квалификацию. Поэтому это, я считаю, равнозначных два турнира. И суперкубок, и кубок. И престижно выиграть и то, и другое. Поэтому я считаю, что когда Шахтер выигрывал, то это было престижно. Сейчас вдруг это стало не престижно. Я считаю, любой трофей, который разыгрывается в стране, это очень престижно. Ігор Михайлович, ми вам дуже вдячні за те, що ви погодилися взяти участь у нашій сьогоднішній програмі. Вітаємо вас ще раз з перемогою в Суперкубку. Бажаємо вам успіху і на внутрішній арені, і на зовнішній арені, так само у Єврокубках. Отже, всього вам найкращого. А вам хороших, інтересних програм. До свидання. Дякую вам дуже.